24 лютого в мене було три пари. Я вже на пари прийшов з інформацією, звичайно, на жаль, і безпосередньо зібралися після пари з хлопцями, з друзями і вирішили, що йдемо, просто йдемо. І записалися в один батальйон, і вже 24 лютого в 16.00 я був на місці постійної дислокації ППД, це 68-й окремий батальйон територіальної оборони 101-ї бригади. Я ніколи в житті не був пов'язаний з інститутом армії, максимум, що фільми бачив. Я пішов по науковій дії, і 40 днів ми проходили так зване злагодження. Це навчання з автоматами працювати, зі зброєю, яка у нас була стрілецька. Так живемо в хороших умовах. Тут кухня, другий поверх, перший. Ось я тут сплю. От такий наш бліндажик. Ви знаєте, коли було злагодження, я вже читав лекції. Якось на той час не було такого моменту, що це надовго. І я продовжував читати лекції. Тобто безпосередньо кінець лютого, березень, чи ми перебували. Ну а далі вже в квітні перебазувалися. Згодив із керівництвом, що в мене понеділок, вівторок я буду читати лекції, а відповідно у цей період. Тому брав інші зміни. Інші зміни, досягнення людства Starlink – це вау. Да? Тому до середини травня я читав лекційний процес, а далі вже пішла екзаменаційні сесії. Да? Ну, а далі вже літо. Чи читаю тепер лекції? Звичайно, читаю. Якщо хтось був там з побратимів або з керівництва, казав, а як то так, ми тут воюємо, а ти там читаєш лекції, тепер треба на війну, кажу, ну я виконую свою бойову задачу. Болотон, болотон, ід загонь вийти. Закарпатці знають або діалект якісно закарпатський, або угорську мову. З тої сторони не було точно угорських прикладів. Угорська мова одна з найважчих у світі. І ми просто спілкувалися угорською мовою про те, що я мав принести або в паперовому вигляді, або передати йому особисто на словах, да, тому спостережному пункту. Едьоро, муло, гівло. Цей вірус під назвою коронавірус Росія, у нас в руках шприц, але цей шприц треба наповнити вакциною. Вакцина – це західна допомога, тому що ми, ну, будемо чесно, не маємо, і не мали, і не маємо тої вакцини, да, яка дієва. І чим швидше вакцину дадуть, чим більше її дадуть, і чим більше буде бустерної дози, да, то чим тим швидше ми подолаємо. Ми це розуміємо і ми над цим працюємо. Так що все в порядку.